Мої вітання, шановні слухачі і телеглядачі. Київ 98 FM, радіостанції найкращого міста у світі. Вітаю вас у програмі «Лікар знає». Я сьогодні буду для вас її проводити. Мене звуть Наталка Сопіт. А тема у нас сьогодні просто унікальна. Ну, направду, і таких професіоналів збираємо у студії, що я думаю, вам буде обов'язково дуже цікаво. А стосується наша тема і офтальмології, і кардіології. Для цього, аби, в принципі, зрозуміти, як поєднується наш зір і робота серця, здоров'я цих органів, це, ну, не тільки нашим організмом вони поєднуються, звичайно ж. І от, у цьому всьому розібратися, я запросила до нас у студії, уже переді мною лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії після дипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергія Рико. Вітаю вас, пане Сергію. Та лікар-кардіолог вищої категорії, член Європейської асоціації кардіологів Тетяна Дмитрівна Залевська. Вітаю вас, пані Тетяно. Вітаю. І якщо у вас виникатимуть протягом нашого етеру питання, особливо що стосується здоров'я ваших очей, будь-яких проблем, які з ними і з вашим зором виникають, ви можете звернутися за телефоном 0800-333-707 в медичний центр «Очі клінік». Це багатоканальний телефон, і тому одразу вам будуть відповідати і запишуть вас до спеціаліста, яких у клініці дуже багато. І всі професіонали готові вам допомогти. І за адресою Василя Липківського, 16В, також ви можете туди завітати, записавшись до професіонала на консультацію, де вас і полікують. Очіклінік.com.ua – це сайт, де ви теж зможете знайти і відібрати для себе спеціаліста відповідно до вашої проблеми. Отже, все, що найперше мені прийшло в голову, коли я зрозуміла, що буду сьогодні спілкуватися з такими професіоналами, це очі не бачать, серце не плачуть. Тобто є точно емоційна складова від нашого сприйняття, що ми бачимо, так, і серцебиття зразу пришвидшується, якщо це кохана людина, якщо ні, і таке інше. Заперечте мені. Заперечую, тому що очі бачать і серце не плаче. Це таке це так має звучати. Розумієте? Хоча як поетично, то звучить так, як ви сказали. Одного разу Ліна Костенко написала вірша, ну не то, що одного разу, це відомий вірш, і вона прочитала нам офтальмологам після того, як ми її пролікували. І там написано, що в вузькій зіниці, що маленький світогляд, а в широкій все світло, весь світ. І ви знаєте, це все навпаки, тому що ж коли широка зіниця, це людина погано бачить. Я кажу, Ліна Васильівна, от так і так, вона каже, нічого, це вірш. Розумієте, через те, що ви сказали, якби науково не обґрунтовані були взаємозв'язки офтальмологічної патології з кардіологічною, то так як ми з Тетяною Дмитрівною працюємо недалеко нашої клініки, і кожного дня практично відправляємо один до одного пацієнтів, то ми б написали цю науку. Тому що ми точно впевнені, тому що дякуючи практичним нашим діагностичним моментам, ми чітко знаємо, що це взаємозв'язок дуже важливий. Отже, до офтальмологів ви можете звернутися, я вже нагадаю, до медичного центру «Очі клінік». І, власне кажуть, інформація прозвучала на правах реклами. А зараз давайте, я от такі всякі міфи, готуючись до нашої програми, вичитала, що колір очей – це не просто так, якась особлива зовнішня, яка нам дається зовнішня, так, особливість така від народження, а ще пов'язується із серцем. Тому що колір очей може мати унікальний вплив на роботу серця. Наприклад, відтінок райдужної оболонки, що залежить від кількості меланіну, здатний впливати на частоту серцевих скорочень. І от кароких пацієнтів частіше спостерігається аномальна частота серцевих скорочень у поєднанні, тут таке термін такий складний, з окулокардіальним рефлексом. Роз'ясніть, будь ласка, пане. Це ваш рефлекс. Мій рефлекс 100%. Звичайно, є дослідження, які впливають на те, як людина сприймає світ навколо себе. На жаль, в сьогоднішніх реаліях дуже багато ми можемо вносити заперечень, але дійсно прекрасне нас, це єдине, що на сьогоднішній день може врятувати. Те, що ми бачимо, і серце має тільки насичуватись позитивом і любов'ю. Але дійсно дуже є цікаві дослідження,
Багато взаємопов'язано, як із кольором райдушки, так, як із кольором волосся, із різними генетичними моментами, та і фенотипово. І, звичайно, що кожна людина по-різному якби це все буде сприймати. Але потрібно враховувати як генетичні і фенотипічні зміни, так і дійсно це є вік, це є стать, це є та ситуація, в якій знаходиться людина. Тому сказати, що це так 100% кореляція, я десь цей це як міф, цікава версія. Я десь цей міф заперечую. Враховуючи те, що я кардіологічний пацієнт і в мене карі очі, то от в цьому плані ми можемо підтвердити. Десь розумієте? А такої наукових мультицентрових досліджень я не зустрічав. Хоча дуже важливий момент для кардіолога – це характер пацієнта. Якщо кардіолог як впливає, крім ліків? Своїм відношенням до пацієнта і до життя. От кардіолог повинен навчити, як жити. Наприклад, Тетяна Дмитрівна 6 років тому назад, коли я поступив з нападом, ну був там день народження перед тим, і ми випили трошки віскі з друзями, і на другий день я попав в реанімацію. Вона мені просто порадила ніколи в житті не вживати алкоголю. І от я 6 років не вживаю, 6 років я ніколи не попадав в реанімацію, приймаю ті ліки. Через те тут дуже впливає, от знаєте, от я називаю Тетяну Дмитрівну ворог патологоанатомічної служби. Тому що коли ти вже до неї попадаєш, вона посміхається, і ти розумієш, що ти виживеш. Тільки послухай лікаря свого. От тоді відштовхнемося від вашої версії. Очі бачать, і серце не плаче чи плаче, але певне хвилювання. Якщо у людини часте серцебиття, це взагалі норма? Ну, будь-що, от щось побачив, і зразу якась така тривожність. Це вже більше від, як то кажуть, сигнали від мозку, ми десь розуміємо, да? Це більше якийсь психологічний стан? Ви ж розумієте, що організм, він працює в симбіозі. Це єдине ціле. Угу. Не може бути окремо ні рука, ні нога, ні голова. Серцебиття кожен по-різному відчуває. В моїй практиці дуже часто, правда, приходять пацієнти із тим, що там лікарю маю таку скаргу, що та, я відчуваю серцебиття. Але кожна людина має свою цю частоту скорочень. І якщо одна людина себе добре почуває при 60, розумієте, достатньо така велика кореляція 60-90. І якщо одна людина відчуває серцебиття на 90, а друга відчуває на 130, то 90 – це є абсолютна норма, 130 – це вже є, звичайно, патологія. Але це є сигнал. Дійсно, те, що ми говоримо, коли пришвидшується робота серця, тому потрібно знайти причину. Чому ми всі працюємо як єдине ціле? Тому що не буває, повторюсь, та, окремо та роботи того чи іншого органу. І найчастіше, коли до нас звертаються пацієнти, ми розуміємо, що це є яка на те причина. Але знову ж, в наш сьогоднішній час, якщо є і хороші, позитивні моменти, на які та радість, вона спричиняє. Так. Тривожність, звичайно, вона буде впливати на кількість серцебиття. І тому для нас є важливо чітко якби розмежувати, і нашим завданням не є зменшити, а знайти ту причину, на що це не так. От тоді почнемо від початку, да, від симптомів. Коли вже дійсно варто звертатися до лікаря, які найперші симптоми? Наприклад, якщо підвищення серцебиття, пітливість, а якщо вже й супроводжується нудотою, запамороченнями, це вже, напевно, треба звертатися. І так само, от, ну, скажімо так, наші якісь там симптоми, да, маскуються під якісь інші хвороби. От як ви вважаєте, за яких симптомів уже варто йти до кардіолога? Які найперші у людини з'являються? Ну, я завжди жартую, що мої пацієнти починаються з 82 років. Я всім бажаю, щоб ми доживали до такого, та середини свого життя. І починали, але взагалі у нас має бути культура відношення до себе. І найкраще це провести профілактику, аніж чекати, коли виникнуть ті чи інші симптоми.
Зрозуміло, дуже багато різних моментів. Це економічні складові і всі, якщо взяти взагалі на сьогоднішній день моменти в нашому житті. Але це має бути таке навчено кожній людині. Це як побачити, да, вмитися, побачити себе в дзеркало. Це як сходити, провідати свого улюбленого стоматолога. Аналогічно в певному віці, ну, звичайно, зараз дуже складно поділити так, там, і назвати якусь одну абсолютну цифру, що з якого віку ми маємо відвідувати того чи іншого спеціаліста. Або хоча б хоч кардіограма, да, проходити раз у півроку чи але раз на рік. Але це має бути не фактично, да, як у нас якийсь там час ми проживаємо, і це номінально. Але це має бути дійсно, от, мені здається, дуже класна була збудована у нас система, та СМАшко, як би то не було, але це була дуже гарна система цього саме профілактування. У кожному періоді нашого життя та й будування системи медицини, освіти були свої правильні пріоритети. Але профілактична медицина – це сама дорога медицина в світі. Можна тільки, як приклад, це, можливо, Канада, там Австралія, ну, багато країн, але одні, це, як приклад. Та так, як ми, в нас, у мене сьогодні так трапилося відразу, та, я буду без прізвищ, але сьогодні зранку спілкувалася із родиною, яка спостерігалася у Сергія Олександровича, випадково абсолютно. Сьогодні це відбулося, коли була новонароджена дівчинка, якій було встановлено патологію і стояло питання, чи то оперативне втручання, чи це лінзи, крихітна дитина, коли це проводити. Але вчасно, помітили батьки, вчасно звернулись до спеціалістів, було прийнято правильне рішення. Сьогодні це надзвичайно красива дівчина, вже понад 20 років. Мисткиня, вона вже, мисткиня, да, вона вже три покоління пацієнтів. Так, я от далі у вас хотіла питати, які симптоми мають провести вже до лікаря з очей. Це дуже важливий момент, коли ми, офтальмологи, направляємо до кардіолога. Дивіться, приходять пацієнти, коли у пацієнта діабет, дуже часто ми ставимо цей діагноз перший, тому що ми досліджуємо очне дно, бачимо картину судин, і ми запитуємо, а який у вас цукор? А я ніколи не перевірю. А, будь ласка, давайте перевіримо. І тут відправляємо пацієнта до терапевта. Або до кардіолога, або до ендокринолога. Друге, приходить пацієнт, осліп на одне око. Чому? Тромбоз центральної артерії сітківки. Або гіпертонічний криз. І у пацієнта називається симптом роздавленого помідора. Ми дивимося очне дно, а там вени всі розмиті, багато крові, тому що там у нас є тромбоз центральної вени сітківки, а то був, скажімо, оклюзія центральної артерії. Так от, оце ми бачимо, що вже судинна патологія. І тут задаєш запитання, а ви розріджуючі препарати кров вживаєте? Так. А коли ви перевіряли загальні аналізи крові, таке інше, тобто от, недозовані препарати, якщо самі пацієнти приймають, не назначає, я завжди кажу, от ви йдете до терапевта, до кардіолога Тетяни Дмитрівни, дивіться, вона вам лишнього нічого не напише. Треба пацієнту це казати. Вони так бояться оцих препаратів, так, коли так, напишуть отаку простень. Ну, грошей нема в людей, розумієте, щоб оце все використати. І через те, от розумний підхід до основних симптомів, це дуже важливо. От ми так і співпрацюємо з кардіологом. Ну, це абсолютно правильно. І це таке людське відношення та, до людей. Ще додати, та, що дійсно це найтоньша структура очне дно, яке ми можемо, найкрасивіше. Або для студентів, якщо згадати, да, де можна було б цікавіше. Аналогічно там з ліпідними обмінами, да, є дуже багато різних моментів. Але якщо повернутися зараз на секундочку до того ж серцебиття, про що ми да, розпочинали, це є, як правило, симптомом і іншого саме захворювання, не серцево-судинної системи, якщо ми беремо там молодому віці. І коли там трапляються безсонні ночі, якісь моменти після наших сьогоднішніх днів і ночей, і хтось себе заспокоює, там я візьму препарат Систан, і ми, на жаль, дуже багато пропускаємо патології саме злоякісних захворювань. Дуже багато пов'язано так само, як кардіологи з офтальмологами, з ендокринологами.
патологій багато щитоподібної залози. Якщо взяти, та ну немає, повторюсь знову, що це все от єдиний абсолютно організм, в якому ми маємо чітко. Угу. Але не може бути так, коли людина звертається, і я дуже вдячна, працюючи ми дуже багато років всі разом, незважаючи, де б ми територіально хто знаходився, завжди, що стосується пацієнтів, що ти можеш порадитись, що ти можеш завжди один одному передати. Це мультидисциплінарний підхід. Ви знаєте, Тетяна Дмитрівна завжди, так як в них клініка велика, багато фахівців, вона чітко невролог, ендокринолог, вона спочатку обстежить. От те, що нам потрібно офтальмологам, бо ми дивимося ізольоване око, розумієте? Так. Тобто у нас немає, скажімо, фахівців біля нас. І саме головне, оті крововиливи на очне дно, це змутніння склевидного тіла, це оці хмарки, які плавають перед оком, це може закінчитися розривом сітківки, тому що якщо крововилив всередині ока, що? Прозора частина. А крововилив десь всередині, потім він розсмоктується і виходить з цього тяж. І тяж тягне сітківку, можна отримати відшарування сітківки. Через те в нас є лазерні методи лікування, і наші фахівці-лазерщики, вони спокійно лікують саме очне дно, приварюючи сітківку, якийсь клапан, якийсь вітріолізіс. Якщо плаває, наприклад, велика хмара перед оком, то можна лазером розбити її, і буде дуже-дуже багато дрібненьких, і вони не будуть мішати. І ще такий нещодавній у нас також був випадок, коли до тебе там звертаються, ну там головний біль, да, якісь моменти ще больові, і коли ти від свого пацієнта скеровуєш до офтальмолога, коли підбирають просто прекрасніше, да, лінзи, коли людина так, коли нормально, то в неї менше симптомів, розумієте? Наскільки це є також, здавалося б, такий маленький якийсь момент, і це в молодих пацієнтів, враховуючи гаджети, враховуючи нічні роботи, там освітлення, без освітлення. А якщо враховувати військовий час, специфіку. Зараз розумієте, от зараз госпіталя, де знаходяться пацієнти військові, ранені, без ніг, з різними пораненням, вони контужені. І дуже важливо, це спеціаліст-оптометрист. В Америці це є в всіх госпіталях. А оптометрист, уявляєте, людина контужена, в неї неврологія. А тут оптометрист підібрав окуляри, і людина бачить в два рази краще. Що? Їй вже можна по-іншому психологічно вона відноситься до цього. Через те, оцей кожен процент зору, розумієте? Ми побачили, як працюють американські оптометристи, відео. Ви знаєте, майже сліпа людина, майже. Ну там ще чуть-чуть можна додати щось. І вона ставить, крутить, дивиться, чотири обладнання біля неї, і пацієнт посміхається. Через те, от те, що ви сказали, око бачить, серце не болить. Серце не болить і радіє. А щоб не переплутати, от ми вже так трошечки поговорили про симптоми, да, які мають спонукати все ж таки пацієнта прийти до кардіолога. Давайте ще визначимо от певні симптоми, які от дійсно говорять про те, що зір очі не просто втомилися сьогодні, так, а що є проблеми із зором. Це не просто, що так бачу трошечки гірше. От які симптоми, а може біль в очах, да, сухість якась певна, які симптоми мають уже натривожити і привести за руку до спеціаліста? Головний симптом, я запитую завжди, від чого померла ваша бабуся? Тобто я не жалкую зовсім своїх пацієнтів, я до них відношусь реально. Якщо бабуся померла від інфаркту чи інсульту, ви повинні знати, що, так, Тетяна Дмитрівна сказала, це генетика, і обов'язково потрібно після 40 років проводити загальне обстеження цим пацієнтам. Це раз. По-друге, якщо, ну, звичайно, написано чітко в Академії офтальмологів Америки, що вам треба негайно звернутися до офтальмолога, якщо біль в оці, а це може бути напад глаукоми, а це також судинне, і якщо у вас ще зір в оці, це може бути судинна патологія або нейроофтальмологічна, можливо, пухлина в головному мозку. Через те, отакі два симптоми, біль і коли пропадає зір, це негайно, це невідкладно, навіть при коронавірусі ми повинні подивитися цього пацієнта. Ще один момент, як не переплутати неврологію, да, кажуть, в мене серце колить. Ну, як же ж воно колить? А виявляється, що дає в спину там, і так далі. І тут вже проблема не кардіолога, чи... Так, ага. Абсолютно часте звернення, так? Але... Для того, щоб чітко виключити цю патологію,
абсолютно правильно скерувати як до кардіолога, так і до невролога. Знову ж, враховуючи сьогодення, там образ нашої роботи, як ми сидимо, військові, які на себе вдягнули надзвичайно велику вагу, вона для нас просто це не незвичні умови. Угу. Ну, ми не говоримо про умови, в яких люди знаходяться, переохолодження і все решта. Так, дуже багато невралгій, але зробити на сьогоднішній день, ну, зрозуміло, що дуже складно порівнювати умови знаходження людей там в великому місті і знаходження людини там, де, на жаль, на сьогоднішній день не вистачає медичних установ, чи банально та лікаря, який би міг, але на сьогодні ми дуже проводили колосальну роботу і співробітниками Сергія Олександровича, коли для цього є зняття ЕКГ-плівки, ти чітко для себе максимально можеш там вияснити, тому що зміни дійсно, які можна дуже швидко графічно побачити, і максимально швидко, якщо є така можливість, зробити УЗІ дослідження серця, та ЕхоКГ. І те, що сьогодні ми намагаємося абсолютно не зважаючи ні на які умови ці обстеження провести. Так само болі можуть бути на високому артеріальному тиску. Ну, доступ поміряти тиск, мабуть, мені здається, це сьогодні так, як вміти почистити зуби. Кожен, та, сусід може між собою. І в аптеках я теж помічала. Ми це прекрасна практика, абсолютно, коли людина може собі таким чином, і ти вже розумієш, в який бік тобі рухатись. Це в аптеках. А якби я був чарівником, я би хотів зробити наше населення більш здоровим, особливо в столиці, і щоб воно прожило на років 5 довше. Дуже просто. В супермаркетах я би за державні гроші поставив би просто кардіограф і навчив би, скажімо, середній медперсонал, щоб це робив такий скринінг, розумієте? От чогось чекаєте, підіть зробіть. От ви відчуваєте, розумієте, яка це маса людей. Це дуже важливий момент. Я думаю, це такий був би чистий піар. Абсолютно, так всього. Препарат для вимірювання тиску. Да, про що мова? Ви подивіться, скільки ж людей. Це маса людей. Це не ознака старості, бо багато кажуть, ну що ви мені таке пропонуєте? Так само, як вимірювання глюкози, так? Абсолютно, всі це ті речі. Та в мене нормально все. Що ж нормально? Коли людина тільки побачить на результат дослідження, тоді людина задумується про своє життя. Це реально важливо, абсолютно. Профілактична медицина – це найдорожче. Чому? Подивіться, щоб поставити діагноз глаукому, а якщо вашої, наприклад, там бабусі була глаукома, щоб виключити діагноз, треба провести 8 досліджень. Це займає 2,5 години. А нам в поліклініці дають на прийом в бюджетні 8-10 хвилин. Ну, в приватній там півгодини, годину, там можна більше. Це ті моменти, які дійсно на сьогоднішній день абсолютно реальні. І але основна причина смертності – це кардіологія. Основна причина так, смертності. Це номер один. От ті симптоми, що ми бачимо, ми попереджаємо. Значить, ми кажемо, дивіться, вас крововиливне очне дно, а міг би бути в головний мозок чи в серце. Це ми профілактуємо, ми призначаємо своє і відправляємо зразу людину до кардіолога. От, щоб, наприклад, да, ви можете, шановні слухачі і глядачі, довірити свої очі, скажімо так, прямо, да, свій зір і взагалі здоров'я своїх очей медичному центру «Очі Клінік». Туди можна подзвонити на 0800-333-707 або ж завітати за адресою Василя Липківського, 16В. Також на сайті очіклінік.com.ua там знайдете усю необхідну інформацію. І от інформація прозвучала на правах реклами, щоб зрозуміти, що любить наше серце і що люблять наші очі. Якщо ми вже заговорили про профілактику, так, як підтримувати здоров'я свого серця? От, скажімо так, обстежилися у лікарі, кардіограма, норм, там норм, значить, десь неврологія, окей. Як зберегти своє серце? Чи варто бігати вранці, навантажувати? Бо теж різні думки є спеціалістів, хто каже, що вранці це навантаження на серце, не треба. Коли ж? Можу сказати приклад, просто це буквально свіжий. Одна завідуюча дитячим садочком, їй 59 років, прийшла до мене на огляд, тому що пропав зір. Вона покаталася на американських горках і на центрифузі. 59 років, не обстежуючись нічого. Фантастично. Вона має такий тромбоз. Ми почали її лікувати негайно, але пропав зір. Через те потрібно зважувати абсолютно свій вік до фізичних нагрузок. Це раз.
І потім, що ви порекомендуєте відносно харчування кардіологічного? От є такий, наприклад, амосовський набір спеціальний, туди входить і родзинки, і мед, і лимон. От як ви до цього відноситеся, як профілактичний, наприклад? От мене цікаво. Абсолютно, абсолютно прекрасно. Але... Я також. Ви знаєте, профілактично всі ці препарати, всі оці інгредієнти, вони дійсно, там калій є, там вітамін С є, розумієте? Але це ще має засвоїтися. Засвоюватися? А це вже до гастроентеролога, так? Да, ні, тут багато, і розвіємо міф та, про алкоголь. Щоб отримати алкоголь, треба спостерігатися у лікаря, який буде виписувати індульгенцію. Ну, так, треба поставити анімацію, щоб його перестати вживати. Але єдиного рецепту немає. Ми всі дуже любимо отримувати, що є одна пігулка, я завжди жартую своїми пацієнтами, що ви прийшли до доктора, який не дає таблетку. Немає чарівної таблетки. Кожна людина індивідуальна. У кожна живе в своїх зовсім інших умовах. Одна людина, яка перед тобою, зовсім інша, ця ж людина вдома. Це все індивідуально. Бігати зранку. Все має приносити задоволення. Якщо ти відчуваєш себе більш ефективним, тому що дуже багато так ми поділяємо на наші циркадні ритми. Ніхто не відміняв, це так дуже гарно звучить, так, жайворонки, сови, каже, так, я синиця в руках, а я журавель в небі. Але отже, це все індивідуально, у нас просто вже не так багато часу залишається. Що для очей порадити, які можливо, вітамінні комплекси? Вітаміни, звичайно. Да, ви знаєте, що, тому що всі просять вітаміни в кінці прийому. Да. Доктор, може, от якщо вже все, хоч я окуляри призна... може дитині вітаміни. Одного разу я запитав свого професора-педіатра, бо кум мені каже, в мене дитина от 5 років, самі найкращі, самі дорогі вітаміни. А я позвонив педіатру, професору, і розказав. Вона каже, Сергій Олександрович, а якою хворобою хворіє дитина? Кажу, ніякою. Як вам не стидно, професоре? Тобто, якщо дитина не хворіє, якщо пацієнт нормально себе почуває, ніякі вітаміни не потрібні. Але здорове харчування ніхто не відміняв. Рано зелений салат, тому що там є провітаміни групи Б. Якщо ви додаєте туди різну олію, тобто це може бути оливкова, це може бути рафіновано обов'язково, то тоді, в кінці кінців, це така вітамінна бомба, ще лимон додати. Це дуже важливо буде для початку робочого дня. Але перед тим треба випити стакан води і наповнити клітину рідиною. А потім вже з'їсти такий салат. Така ранкова звичка, до речі, в мене вона теж є. Так, я хочу сказати, це корисно і кардіологічним пацієнтам, і офтальмологічним. Дякую вам дуже. Так. Хочу нагадати, що проконсультуватися щодо проблем з вашим зором, все надають в очі клінік, телефон 0800 333 707. Також є адреса Василя Лебківського, 16В, туди ви можете записатися. Інформація прозвучала на правах реклами. Дякую нашим спеціалістам. Сьогодні до нас завітали лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії після дипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Риков та лікар-кардіолог вищої категорії, член Європейської асоціації кардіологів Тетяна Дмитрівна Залевська. Дякую вам дуже. Програма «Лікар знає». Дякую вам за увагу. Будьте здорові!